А от у Криму цього тижня палили українську ковбасу разом із голландськими сирами. Справа в тому, що Россільнадзор Росії виявив у деяких магазинах Керчі та Феодосії вкрай заборонений товар. 40 кілограмів сирів з Німеччини та Нідерландів. Та ожах – українське сало. 63 кілограми ковбас, вироблених українськими підприємствами. Все було сховане під прилавками, а в результаті, як звітують чиновники, потенційно небезпечну продукцію вилучили і спалили у спеціальній печі. Ну, Крим тепер заручник загальноросійської політики, має робити все, як вчать ідеологи Першого каналу Росії. До речі, від цього тижня в Краснодарському краю, поблизу кордонів України, в школах вводиться обов'язкове обговорення телевізійних новин. 5 хвилинки введені з 1 по 11 клас. Ну, уявляєте, приміром, тема «Останні заяви депутатки Держдуми Наталі Поклонської про бюст царя, що мироточить». Ну, от не знаю, як з цим впорається дитяча психіка, бо навіть доросла витримує не завжди. Про перші наслідки Сергій Кудімов. Ім'ям Путіна, Крим нашу і Наталії Поклонської. У Росії, схоже, з'явилася нова бойова секта. Секта свідків Наталії Поклонської, колишньої самопроголошеної прокурорки Криму, яка зараз цілий депутат Російської Держдуми. Ці люди сліпо вірять її словам і готові на радикальні вчинки. От хоча б спалити кінотеатр. За царя, батюшку. Раніше її заяви викликали, м'яко кажучи, посмішку. Ну, наприклад, що бронзове погруддя царя Миколи II у Сімферополі замироточило. Люди приходять з дітьми, щоб приложити їх. А це з останнього. Виявляється, Поклонський скаржаться мешканці Луганська і Донецька. На кого б ви думали? На бандерівців, які захоплюють храми в окупованих Луганську і Донецьку. Зараз просто під носом у бойовиків. Але віряни мужньо дають відсіч загарбникам. Ми беремо ікону святого государя і царської сім'ї. Безоружне. Йдемо к вооруженим бандеровцям. А ще Поклонська оголосила хрестовий похід проти скандального фільму «Матільда». Ця картина про кохання майбутнього царя Миколи II з балериною імператорського театру. В інтерпретації Поклонської стрічка «Від лукавого». Сам фільм кримська няша, правда, не бачила, але критикувала нещадно. І ось цього тижня ображене православ'я вибухнуло. У прямому сенсі. Єкатеринбург. До кінотеатру, де начебто мали показувати Матільду, під'їжджає УАЗик. І з розгону таранить двері. Кілька разів. Але двері встояли. Тоді водій виходить з машини і підпалює її. Машина, а потім і кінотеатр спалахнули, як сірники. Палій добре підготувався. У салоні було 3 газових балона та діжка з бензином. На щастя, ніхто не постраждав, окрім фанатика. З опіками він прийшов у лікарню, де його й затримали. А сьогодні то що произошло? Поїхав. Куди? В кіно. Мер Єкатеринбурга у Твіттері назвав чинок терактом і озвучив прізвище ідейного натхненника. Возгорілось пламя, считають терактом. Привіт, Поклонський. Скандал розгорівся не на жарт. А який же скандал без участі Жириновського? Тим паче, що у Вольфовича, схоже, зуб на Поклонську. Бо та зазіхнула на місце головного блазня російської політики. Його місце. Везде, де є якісь дії в іскусстві, в політиці, в творчості, везде є сексуальна неудовлетворенність. Поклонська на Жириновського образилася і гнівно відповіла у соцмережі. Були б на дворі часи Миколи II, вас, Жириновський, викликали б на дуель. Якийсь поручик Ржевський за те, що зганьбили честь дами. Так що обережно, Вольфовичу. Де ці божі тварі, а? А у нас тут своє кіно. Таких гучних та масових протестів Київ вже давненько не бачив. Діжковий набат, спроба запалити шини і сутички з поліцією. Так, власники авто на євро-номерах вимагали доступного розмитнення. Чи почула їх влада? Розкаже Сергій Смальчук. Він побував в епіцентрі протестів. Київ в осаді сотень іноземних автівок. Урядовий квартал заблоковано, центр потопає в заторах, під парламентом гримить барабанний бій. До
будівлі під куполом стягують нацгвардійців, бійців спецпідрозділів і автозаки. Мітингувальники оголошують про початок безпрецедентного за розмахом і безстрокового повстання машин. Давайте похлопаємо друг другу. Так починався протест власників євроблях, уживаних авто, куплених українцями за кордоном. І зареєстрованих там же, оскільки легалізувати їх в Україні можуть хіба мільйонери, твердять мітингарі. Розтаможка машин, виходить, в Європі 300 євро, а в нас – $5000. Відтак, за процедурою, машина, що була у вжитку десь у Польщі, Німеччині чи Литві, ставиться на баланс якоїсь тамтешньої фірми. На покупця ж виписується довіреність, згідно з якою в Україну й возиться порівняно недороге авто. Смотрите, вот такая машина у меня украинская. Точно такая же машина у меня есть немецкая, которую в Литве я поставил на учет. За эту машину я заплатил в салоне, когда она стоила $32000. За ту машину, яка у мене така литовська, я в Германії заплатив порядка около 6000 євро. Найбільший плюс таких угод – ціна. Мінус – реальному власнику треба приблизно раз у тиждень виїжджати в країну, де авто зареєстровано офіційно. У протилежному випадку це порушення митних правил, за які доволі суттєвий штраф. Розмір адмінвідповідальності – 8500 гривень. Такий автомобіль, який власник якого сплатить цей штраф, по суті, по діючому законодавству, може дуже довго перебувати на території України. Питання лише в тому, що таке це досить довго. Бо на початку серпня фіскальна служба озвучила просто шокуючі цифри. Одного з власників суто штрафував на 443 тисячі гривень, іншого – взагалі на 1600 000. Можливо, це просто спровокована така процедура, коли показали, що це можна робити, що це потрібно робити, і давайте будемо наказувати українців. Євробляхери переконані, їм оголосили війну, тож окрім заклику не вдаватись до адмінпереслідувань, на щит вимог винесли скасувати так званий екологічний стандарт Євро-5, а головне – дати можливість кожному українцю мати змогу купувати і законно їздити на дешевих євроавтівках, які зійшли з конвеєра 8, 10 і більше років тому. За 500-600 євро туди можна привезти доволі-таки адекватний автомобіль. Проблема у розмитненні. Воно включає в себе мито в розмірі 10% від митної вартості автомобіля, акциз, який залежить від віку авто й об'єму двигуна, і ПДВ. Мито і ПДВ, кажуть власники євроблях, вони ще якось потягнути можуть. Чого не скажеш про акцизний збір. Адже якщо для чотириколісного коня з салону він становить від 100 до майже 7 тисяч євро і більше, то для уживаних від 2 до понад 15 і більше за двигун об'ємом понад 3 тисячі кубів. Відтак, саме акциз є тим дияволом, який, кажуть мітингарі, криється в податкових деталях, якого, на їх переконання, мали б вбити парламентарі. Зробіть, будь ласка, акциз, не робити з людини скотину, да? Тобто ставити свої умови, а, будь ласка, зробіть нормальну європейську. Відтак, після кількагодинної осади парламенту, питання нормальності і європейськості перекочувало у стіни Ради. І уже згодом депутати оголосили, вони знайшли компроміс. Ми повинні розробити такий законопроект, щоб ті автомобілі, які вже знаходяться на території України, могли бути поставлені на облік і були розмитнені зі сплатою всіх митних платежів, які встановлені державою. Але ці митні платежі, ми говоримо про те, що мають бути по зниженій ставці, тій ставці, яка діє для автомобілів не раніше 2010 року випуску. Цю ж ставку пообіцяли зрівняти з акцизом для нових автомобілів. Вартість розмитнення буде коштувати, загальна вартість, це мито, акциз і ПДВ, буде коштувати від 900 тисяч євро на один клас автомобілів до 1000-1200 євро на вищий клас. Та платою за це повинна стати заборона на ввезення нових партій 8-10-річних і ще древніших авто. Однозначно, навіть бушний автомобіль, який привезено туди, він вже краще нашого нового тут. Поэтому, почему они этого не хотят, мы также и не понимаем. Втім, всі положення, твердить Ніна Южаніна, у результаті було повністю узгоджено з мітингарями. От тільки потім, схоже, щось пішло не так. Давайте говорити відверто.
який би не був там знижений акциз, які б не придумували зараз, скажімо так, закон з приводу «давайте підведемо старі автомобілі до акцизу нового», це все одно занадто дорогий, скажімо так, сплата до бюджету. Але тоді логічним виглядає запитання, що робити покупцям офіційних автівок, які придбали їх в Україні, а їх в рази більше, ніж власників євроблях. Як людина, яка сплатила за авто всі податки, всі збори, яка має автомобіль, який зареєстрований в системі. І я себе запитую, а чому я маю сплачувати ці податки і збори до державної казни? А хтось інший, хто хоче теж мати таке ж саме авто, може їх не сплачувати. Депутати не виключають, колись, може, знизять акцизні ставки для покупців та продавців нових автівок, якщо останні, звісно, до тих світлих часів доживуть. На сьогоднішній момент це питання для офіційних автоімпортерів-дилерів стає номер один. Чому? Тому що, по-перше, буде більша кількість незареєстрованих або неофіційних автомобілів в нашій державі. І, відповідно, виникатиме питання у цих офіційних автоімпортерів і ділерів. А навіщо їм взагалі існувати? На практиці можуть деякі компанії просто, якісь скоротити суттєво свій бізнес. Відповідно, буде менше надходжень до державного бюджету, менше робочих місць. А поки в парламенті думали, як розрубати Гордіїв вузол, до дверей законодавчого органу притягли шини. Згодом організатори акції запевнятимуть, це було для перформансу. Однак силовики не зрозуміли мистецький порив. Правоохоронці з мітингарями рушили стінка на стінку. Не обійшлося без кількох розбитих голів. Лідери протесту звинуватили депутатів у небажанні їх чути. Депутати запідозрили євробляхерів в участі в чиїсь політичній грі. Врешті, обидві сторони запевнили, що будуть і далі шукати шляхи вирішення питання, через неврегульованість якого і в поліції вже давно б'ють в набат. У випадку дорожньо-транспортних пригод, особливо з потерпілими, дедалі більша кількість таких водіїв залишають місце дорожньо-транспортної пригоди. Вони це роблять цілком свідомо, з двох причин. Перше, по-перше, вони знають, що щоб встановити, хто був за кермом, поліція витратить час набагато більше, ніж якби були номери наші. Друге, вони не дорожать цим транспортним засобом, оскільки він їм дістався порівняно дешево. До того ж, кажуть у поліції, такі авто нерідко використовують і злочинці, оскільки купити їх можна дешево, а ідентифікувати важко. І крива таких випадків потроху повзе до гори. Та в профільному комітеті ради обіцяють вже за якийсь тиждень-два розробити і в якості невідкладного проголосувати законопроект, який, сподіваються, влаштує усіх зацікавлених у вирішенні євробляшаних проблем. Сергій Смальчук, «Факти тижня».